Лечение в больницах будет оплачивать государство. Об этом заявил премьер Владимир Гройсман накануне Дня медика. По словам главы правительства, Кабмин меняет принцип финансирования больницы и переходит к системе оплаты непосредственно лечения, а не стены или койко-мест. Также вместе с профильными клиниками постепенно обновляется и система экстренной медицины. От автотранспорта до квалифицированных врачей и современных отделений в больницах. Вот так має бути в кожній клініці. Нормальні умови, якісні українські лікарі і, безумовно, фінансування на 100%. От до цього ми прагнемо. Якщо подивитись на ці умови, то це та картинка і та система, яка має бути в кожній українській лікарні. Тому ми будуємо, допомагаємо будувати